Це українець, а якщо вже можна так сказати, італієць, можливо. Дякую, Віталію, що ви з нами в цю пізню годину. Кілька слів про Віталія. Я скажу, що він живе в Мілані вже 15 років. І я знаю, Віталію, що ви від початку дивились другу частину нашої програми, бачили це відео. Скажіть, будь ласка, от такі жахливі умови, вони відповідають дійсності чи ні? Доброго вечора, студія, добрий вечір, Україно. Привіт з Італії. На даний момент я їду якраз з України додому. Можна сказати, мене дві думки в Україні і в Італії. На даний момент можу багато чого розказати по цьому відео, тому що реально я сам блогер теж. І це Андрій Ковалишин, головний блогер, який зняв це відео, це мій друг. І я його приглашав після того відео до себе додому, сюди в Мілан. Реально ми це показували, в Ютубі знімали. І хочу сказати, що реалії є такі. В Польщі, можливо, були. Тому що, якщо взяти правильно, треба було поставити число, коли зняти те відео. Тому що це відео знято десь 4 роки назад. І хочу сказати, що це мій друг реально знімав. Я тоді теж бачив це відео, багато там мільйони просмотрів. Я до нього позвонив, кажу: Андрій, давай приїжджай до мене в Мілан, ми знімемо похожу ситуацію в Мілані, в Італії, як тут живуть люди, колаборацію зробимо. Тому що, хочу сказати, це хлопці поїхали, студенти, молодь. Я теж був бувший спортсмен, як би знаю, общежиття, житло. Якби хтось був за порядком дивився, такого не було би, тому що це молодь, яка приїхала на той місяць-два підзаробити, уїхати між собою, там команди такого якби не було. В Італії було таке саме в свій час, коли я приїхав у 2003 році. Я приїхав на роботу, але її не було. Я жив взагалі на вулиці, щоб ви розуміли, просто в заброшеному домі. Мені кум допомагав, там їжу, я без роботи був, мився на вулиці. Але через три місяці ми встроїлись жити, робили на пекарні, і якби все нормально наладилось. Тут Польща трошки різниця друга, ближча відстань. Молодь приїхала, поробила, два місяці уїхала. Тому що якби ситуація така взята, що різні країни, різні вимоги життя, різні розтрати. От я сьогодні перетинав кордон, Ужгород, якраз цю тему піднімав між молоддю. Вони їхали в Чехію. І вони мене питали, як робота в Італії? Кажу, типу, в Італії, в принципі, заробляють 8-9 євро на годину. Ви скільки будете заробляти в Чехії? Вони кажуть, десь теж 6-7, але тут треба брати, що ти будеш тратити на те. Я вже маю свою тут квартиру, виплачую, живу з сім'єю, як в нас трохи другої вимоги вже. Треба пане, заробляти пане, в середньому півтори. Пане Віталію, от скажіть, будь ласка, от коли ви в'їхали з України, скільки ви заробляли і скільки почали заробляти в Італії? Яка була ваша перша робота? У 2003 році, коли розуміння. Я вже почав робити, я заробляв 1300 євро з першого місяця. Я на пекарні просто підмітав, замітав. А і тут скільки мене... ви отримали в Україні? Скажу чесно, я їхав тоді на рік, щоб типу, підзаробити як підприємець в Україні. Я просто їхав не як бідував, я просто приїхав підзаробити, скажімо так, мечтав заробити 10 тисяч за рік і уїхати в Україну вложити десь. Але знаєте, яка поговорка є? За рік немає з чим їхати додому, а через два роки вже немає до кого їхати. Ну тут так говорять в Італії більше, я знаю там, як в Європі. Ну це таке шуточне. Хоча я через два роки сюди сім'ю привіз з дитиною, дружиною, і ми тут вже вкорінилися. Думали теж, побудемо 3-4 роки, уїдемо. Але пан... я хочу сказати, що я тут був за того більше, що медицина в Італії безкоштовна, дітям майбутнє якесь. Я як бувший спортсмен бачив різницю, що в Україні, що тут. Пане Віталію, пане Віталію, поставлю вам останнє питання, якщо можна коротко, і вибачте, що пафосно, але от так. Скажіть, будь ласка, ми вас як громадянина України вже втратили чи ні? Ні, ви мене не втратили, тому що я на дві країни жив, живу і буду жити. У мене багато проєктів між... У мене такий є проєкт «Дружба між країнами». Якщо ви в Ютубі наберете «Капі Віталій, дружба між країнами», ви зрозумієте, що я несу вже 4 роки. А що б влада могла зробити, аби ви повернулись все-таки сюди? Кстати, от якщо буде комусь інтересно, наберіть відео, коли президент Зеленський став. Не пам'ятаю, я, якщо чесно, слідкую, але 3 роки назад, так? Да? Ну, під час інаугурації. Інаугурації. Вони ж сказали, що іммігранти, приїжджайте назад в Україну, ми для вас дамо. Я зняв відео на роботі, прямо поставив камеру і сказав: доброго дня, пане Володимир Зеленський, я блогер Віталій Капів, підприємець, живу тут 20 років, 18. Кажу, готовий вернутися в Україну, якщо ви говорите те, що, ну, от те, що обіцяєте, то говорите. І виходить, відео вистрілило, там 200-300 тисяч просмотрів, ще досі його дивляться. Хтось каже, ти дурак, назад вертатися, хтось каже, вертайся, хтось каже, оставайся там. Але маю думку, що я навіть пробував їздити, звернутися, ну, понятно, не добився так, того. Так зробили для того, щоб ви повернулися, чи ні, чи недостатньо? Коротко, будь ласка. Я сказав би, ні, недостатньо того. Недостатньо. Все, все, почуто. Дякую велике. Так, з нами...